Вітаю, друзі! Вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. 17 листопада на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Українські військові провели серію успішних дій на лівому березі Дніпра у Херсонській області, завдяки чому їм вдалося закріпитися на декількох плацдармах. Отаким чином у Генштабі ЗСУ підтвердили просування Збройних сил на лівому березі та додали, що одна із головних задач – це відкинути окупантів далі від Дніпра, аби убезпечити цивільне населення на правому березі від постійних обстрілів ворога. Разом з тим, в Головному управлінні розвідки додають, що закріплення Сил оборони України на позиціях на лівобережжі може змусити російських окупантів на цьому напрямку спробувати провести певне перегрупування. В той же час на Авдіївському напрямку ворог знову здійснює активні атаки, і наразі окупанти намагаються штурмувати промзону міста. Однак ЗСУ відбивають спроби ворога просунутися. Сили оборони України тим часом мають просування на Мелітопольському напрямку. В той же час у Сполучених Штатах заявили, що на їх території також вже розпочалася підготовка українських пілотів для керування винищувачами F-16. Ну і з цього приводу британська розвідка запевняє, що Росія почала готуватися до отримання Україною F-16 і нині посилює свою повітряну розвідку. Ну і крім того, на Росії розгортають додаткові системи ППО, побоюючись дронових ударів з боку України. Однак у контексті міжнародної допомоги Україні є певні затримки, зокрема в той час, як Пентагон закликає Конгрес США якомога швидше проголосувати за допомогу Україні та Ізраїлю. Американські медіа повідомляють, що це питання може бути відкладене ще як мінімум на місяць. Тому докладніше про все це ми з вами сьогодні і поговоримо. Отже, українські військові провели серію успішних дій на лівому березі Дніпра у Херсонській області, завдяки чому їм вдалося закріпитися на декількох плацдармах. Про це вже офіційно повідомляє командування морської піхоти ЗСУ. У результаті заздалегідь спланованих заходів щодо відсічі широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації, Сили оборони України провели серію успішних дій на лівому березі річки Дніпро на Херсонському напрямку. Завдяки мужності та професійності українським морським піхотинцям у взаємодії з іншими підрозділами Сил оборони вдалося закріпитися на декількох плацдармах. У морській піхоті також повідомили, що в ході боїв окупанти зазнали важких втрат у живій силі та техніці. Зокрема, з початку проведення зазначених заходів з відкидання ворога на лівому березі Дніпра, окупанти втратили особового складу 1216 вбитими та 2217 пораненими, 24 танки, 89 артилерійських систем та мінометів, 135 одиниць різноманітної автомобільної техніки, 48 одиниць бойових броньованих машин, 9 реактивних систем залпового вогню, ну і також було знищено 4 командні пункти та 29 складів з боєприпасами. Ну і за даними командування, українські морські піхотинці здійснюють вогневі ураження на лівобережжі Херсонської області і проводять дії з метою остаточного знищення ворога. Нагадаю, що один із напрямків, де Сили оборони України просуваються останнім часом, це якраз Херсонщина. Раніше аналітики повідомляли, що морпіхам вдалося взяти та утримати там щонайменше 3 плацдарми. Однак офіційного підтвердження від командування чи влади досить довго не було. І першим про переправку українських військ через Дніпро та закріплення плацдармів – заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, виступаючи в інституті Гадсона у Вашингтоні. Також у Силах оборони Півдня повідомляли, що на лінії від 3 до 8 кілометрів вздовж узбережжя ЗСУ відтискають ворога з лінії фронту, і ця лінія фронту зараз досить рухлива. Тому, ймовірно, наразі морські піхотинці утримують на лівому березі щонайменше 3 плацдарми в районі Антонівського автомобільного мосту та залізничного, ну а також в районі населеного пункту Кринки.
Пізніше сьогодні Генштаб ЗСУ також підтвердив, що українські захисники провели на лівобережжі Херсонської області цілу низку успішних операцій. Одне з основних завдань – це відтіснити російських окупантів подалі від правого берега Дніпра, щоб убезпечити цивільних від постійних ворожих обстрілів. У Генштабі уточнили, що постійно проводяться диверсійні, рейдові та розвідувальні дії. Українські бійці виявляють шляхи логістичного постачання боєприпасів та продовольства окупантів. Також здійснюється розвідка місць розташування особового складу та техніки російсько-окупаційних сил, позиції артилерії і так далі, з метою їх подальшого знищення відповідними засобами ураження. Окрім того, Генштаб зауважує, що на лівому березі все ж тривають важкі бої. Одна з головних цілей цієї роботи – відтіснити ворога якомога далі від правого берега, щоб убезпечити цивільне населення від постійних російських обстрілів. Чим далі російська артилерія стоятиме від Херсона, тим краще. Разом з тим, наші воїни завдають значних втрат ворожим силам, знищують техніку та особовий склад. Попри достатньо серйозну лінію укріплень та потужний опір ворога, вдалося провести декілька вдалих та успішних дій. Ворог намагається вибити наших воїнів із займаних позицій, через що має великі втрати. Зокрема, майже щодня загарбники здійснюють від 4 до 10 таких спроб. Як наслідок, в результаті значних втрат ворог вимушений перекидати підрозділи з інших напрямків. Разом з тим, в Головному управлінні розвідки Міноборони України додають, що закріплення сил оборони на позиціях на лівобережжі Херсонської області може змусити російських окупантів на цьому напрямку спробувати провести певне перегрупування. За словами представника Головного управління розвідки Євгена Єріна, у ворожих сил, що діють в цьому регіоні, вибудована багатоешелонована система оборони. Відповідно, можна говорити про те, що окупанти готувалися до тих сценаріїв, які зараз розгортаються, і припускали, що їм дійсно доведеться відступати з лівого берега. Однак, все ж таки, поки що рано казати про те, що ворог точно відступатиме. Втім, бійці ЗСУ продовжують вивчати слабкі місця російської оборони. Ну і наразі, за даними речниці Сил оборони Півдня Наталі Гуменюк, кількість обстрілів правого берега Херсонщини дещо зменшилася. Це пов'язано в тому числі і з погіршенням погоди. Але, на жаль, окупанти вирішили, як то кажуть, брати якістю, застосовуючи так звані килимові атаки. В нашій зоні відповідальності відчутно те, що з настанням періоду дощової погоди досить стійкого зменшилась кількість обстрілів. Ворогу складніше опановувати нові позиції, тому що ми вибиваємо їх зі сталих і їм потрібно десь облаштовувати нові. І поки вони це роблять, трохи правий берег може перепочити. Однак окупанти намагаються компенсувати кількість якістю. За минулу добу, наприклад, дуже потужний обстріл Білозерки і самого Херсону. Вони намагаються сконцентруватися на певних населених пунктах для того, щоб не розпорошувати свої зусилля по всьому правому берегу. Ну і тут нагадаю, минулої доби росіяни масовано вдарили по Білозерці Херсонської області. Трьох людей було поранено, одна людина, на жаль, загинула. Ну і крім того, вогнем було пошкоджено житлові будинки, знищено і об'єкт критичної інфраструктури. У результаті Білозерка та навколишні села залишилися без електропостачання. Пізніше цього ж дня Ерефія масовано накрила і Херсон. Загалом же в оперативному командуванні «Південь» повідомляють, що сили оборони України на південному напрямку успішно просуваються і продовжують закріплюватися на позиціях. Також бійці Збройних сил України активно проводять на цій ділянці фронту контрбатарейну боротьбу. В командуванні нагадують, що важка боротьба ЗСУ триває, але не розкривають усіх подробиць. При цьому зазначається, що цієї ночі у південних регіонах українські захисники відбивали повітряні удари російських окупантів.
той же час повідомляється про вибухи на території окупованого Криму сьогодні. Їх чули у Джанкойському районі, ну і також цього ранку були вибухи на південному заході Криму, між населеними пунктами Бахчисарай та Кача. Ну і після цього на території Севастополя було оголошено про повітряну тривогу. І, за словами цивільних, вони чули два вибухи, зокрема, відзначали і політ гелікоптерів. Щодо ситуації на фронті, то варто додати, що за повідомленнями Вашингтонського інституту вивчення війни, російські війська продовжують наступальні операції в районі Авдіївки Донецької області. Аналітики, на жаль, підтверджують попередню заяву британської розвідки про незначне просування ворога в бік Авдіївського коксохімічного заводу. Генштаб ЗСУ повідомляє, що російські війська минулої доби безуспішно атакували поблизу Новокалинового та Авдіївки, ну а також на схід від Степового та Первомайського. Голова Авдіївської міської військово-цивільної адміністрації Віталій Барабаш підтверджує, що окупанти наразі намагаються штурмувати саме промзону міста. Дуже гаряче на нашому напрямку. Ворог тисне і, крім того, що намагається оточити, декілька днів поспіль намагається штурмувати промзону. Кидає туди і техніку, і особовий склад. І дуже багато. Наразі окупантам нічого не вдається. Але вони не покидають спроб добитись хоч якихось успіхів. Минулої ночі на позиціях гаряче, а у самому місті вночі було більш-менш спокійно. Окрім того, на Мелітопольському напрямку, за даними українського військового оглядача Костянтина Машовця, українські війська досягли деяких успіхів у напрямку Новопокровки та відокремлені зараз лише однією лісосмугою від населеного пункту. Машовець додає, що ЗСУ відбили позиції у росіян в напрямку Копані кілька днів тому і просунулися ближче до Нестерянки. Крім того, оглядач зазначає, що окупанти втратили контроль за висотами на північний захід від Вербового, що значно ускладнює спроможності окупантів оборонятися в цьому районі. В той же час, щодо підтримки України з боку партнерів, то сьогодні маємо різні новини, як хороші, так і не дуже. Почнемо з хороших. Міноборони. Пентагон нагадав, що раніше цього року Держдепартамент США заявив про готовність схвалити передачу третьою стороною літаків F-16 американського виробництва Україні. Зокрема, Нідерланди, Данія та Норвегія оголосили про намір здійснити постачання саме літаків, вивівши їх з власних військово-повітряних сил. Ну і от саме, щоб гарантувати українським пілотам успіх в експлуатації F-16 вже в Україні, вони проходять, звісно, навчання у США та Європі як з льотної експлуатації, так і з технічного обслуговування. Але в той час, як літаки потраплять вже безпосередньо в Україну, тут має бути в наявності все, що потрібно для їх обслуговування та ремонту. І в Пентагоні запевняють, що зараз якраз працюють над цим питанням. Як тільки ці F-16 потраплять в руки українців, підтримка не припиниться. Потрібні будуть запасні частини, щоб гарантувати, що вони зможуть працювати і продовжувати літати. США також готові зробити це, заявив Вільям А. Лапланд, заступник міністра оборони з питань придбання та підтримки. Щоб ми не постачали українцям, давайте запаси на 90 днів. Будь ласка, це правило – 90 днів запасів, сказав він. Лапланд зазначив, що літаки F-16, які отримає Україна, вартістю майже мільярд доларів, не є винятком із цієї політики. Ці літаки потребуватимуть відповідних запасних частин у потрібній кількості. Без запчастин, за його словами, F-16, якими літають українці, можуть зупинити лише за кілька місяців. Ми не допустимо цього, сказав він. І саме тому, що інші країни надають свої літаки, ми повинні переконатися. Якщо вони не нададуть запчастини, ми знайдемо запчастини та надамо їх. Вибачте. Тож, питання передачі F-16 Україні вже виглядає все ж таки невідворотнім, і саме тому Росія вже почала
готуватися до цього. Британська розвідка запевняє, що Росія вже почала готуватися до розгортання в Україні західніх бойових літаків, ну а тому розширила завдання свого літака далекого радіолокаційного виявлення та управління під назвою А-50. Ба більше, як пише британська розвідка, ймовірно, терористи вперше почали використовувати А-50 для виявлення цілей над Україною для свого зенітного ракетного комплексу дальнього радіусу «Дії С-400». Це, зі свого боку, доповнює основну місію літака, який повинен координувати дії саме винищувачів. Ну і тут аналітики додають, що Росія може піти на більший ризик, літаючи на А-50 вже ближче до лінії фронту, щоб ефективно виконувати свою нову роль. Хоча в повітряних силах ЗСУ все ж запевняють, що заява британської розвідки про використання А-50 для виявлення цілей саме для ЗРК С-400, ну тут під питанням, мовляв, така тактика ворога поки що не підтверджується. А-50 застосовують окупанти з перших днів війни на півночі, але зараз найчастіше в акваторії обох морів. Це літак дальнього радіолокаційного виявлення, такі як АВАКС є в наших партнерів НАТО. Його завдання і полягає в тому, щоб виявляти. Літак А-50 високо підіймається у небо, щоб виявити повітряні цілі. Але не знаю, як можна його там з С-400 поєднати. Це командний пункт, пункт управління у повітрі, який забезпечує інформацією російські війська, російські підрозділи. Він це вже робить з перших днів війни. Разом з тим, Росія посилює протиповітряну оборону над центральним федеральним округом Росії, ймовірно, у відповідь на намір України провести взимку кампанію з перехоплення російських маршрутів постачання в їх тилових районах. Ну, тобто, простіше кажучи, операції, які анонсували в силах оборони, з завдання масованих дронових атак вглиб Росії. Про це сьогодні повідомляє Інститут вивчення війни. І повідомляється, що російська влада організувала патрулювання для захисту критично важливих об'єктів інфраструктури для запобігання нападам. Ну і також російський уряд почав фінансувати створення так званих територіальних ліній оборони для областей, що межують з Україною. І от за даними аналітиків, влада Російської Федерації також оновлює список усіх об'єктів критичної інфраструктури і важливі транспортні об'єкти, які вимагають захисту від цілої низки загроз. Тож, можемо констатувати, що окупанти все ж бояться таких масованих атак. Однак, щодо допомоги від партнерів, є і не зовсім хороші новини. Президент Сполучених Штатів Джо Байден підписав законопроект про тимчасовий бюджет, який не включає допомогу Україні та Ізраїлю. Таким чином, США знову вдалося уникнути шатдауну. Зазначається, що низка федеральних органів США отримали фінансування до 19 січня 2024 року, щоб продовжити проекти та заходи. Ну і ще низка урядових органів будуть фінансуватися в рамках тимчасового бюджету до 2 лютого наступного року. Ну і з цього приводу спікер Пентагону Сабріна Сінг заявила, що Міністерство оборони США вже звернулося до Конгресу із закликом затвердити пакет допомоги для України та Ізраїлю якомога швидше. Ми закликаємо Конгрес ухвалити наш запит на додаткове фінансування, яке дозволить продовжувати підтримувати Україну та Ізраїль та зробити важливі інвестиції в Індо-Тихоокеанський регіон. Для національної безпеки США важливо, щоб Конгрес якнайшвидше прийняв запит президента Джо Байдена про додаткове фінансування. Це додаткове фінансування стане інвестицією у військово-промислову сферу США. Пентагон зараз має невеликі кошти для підтримки України. Ми знаємо, що Україна продовжує докладати зусиль, веде контрнаступ. Їй потрібна постійна підтримка на регулярній основі. Тому ми знаємо, що потрібно і надалі задовольняти їхні потреби. Однак, як пише видання Bloomberg, нова допомога США Україні ризикує бути відкладена до середини грудня, а можливо ще й довше.
Це ставить під сумнів здатність Вашингтона підтримувати потік зброї для Збройних сил України. Ну, і прихильники України у Конгресі ведуть важку боротьбу за великий пакет допомоги, доля якого тепер оточена партійною боротьбою з приводу прикордонної політики США. І тепер, на жаль, це голосування відірване від обов'язкових законопроєктів, які потребували швидких дій. Мовляв, тепер у республіканців з'явилося більше часу для політичних дебатів. Втім, докладніше, далі будемо говорити з військовим експертом, льотчиком-інструктором та полковником запасу української армії. Роман Світан з нами на зв'язку. Пане Романе, як завжди, радий вітати. Бажаю здоров'я. Пане Романе, ну, звісно, давайте почнемо нашу розмову з вже офіційних повідомлень і від морської піхоти, і від Генштабу про те, що Збройні Сили України все ж таки закріпили певні плацдарми на лівому березі Дніпра. От як ви прокоментуєте це закріплення плацдарму і які там відкриваються тепер перспективи? Морская пехота вместе с разведкой, войсковой разведкой начали эту операцию больше месяца назад. Это те части морской пехоты, которые в свое время проходили подготовку в Великобритании на полигонах наших союзников. Выполнили отлично, выполнили задачу, закрепились на левом берегу. А сейчас можно говорить о том, что уже на левый берег были переброшены и некоторые линейные части украинской армии. То есть это уже широкомасштабная операция, которая может перерасти в определенную дальнейшую стратегическую задачу. На данный момент, скорее всего, стоит задача отодвинуть подальше от Херсона линию боевого соприкосновения для того, чтобы российская артиллерия не могла доставать до областного центра и убивать наших гражданских украинцев. То есть эта задача основная, она сейчас и выполняется. Как раз те несколько плацдармов, которые были в свое время заняты нашими войсками, они сейчас будут в один плацдарм разворачиваться, и он как раз будет направлен от Херсона на восток, отодвинуть эту линию боевого соприкосновения. Скорее всего, как только будет, ну, километров не 8, потому что по некоторой информации, которую дает наш Генштаб, от 3 до 8 километров мы контролируем по левому берегу, где-то километров 15 нужно для того, чтобы можно было уже отстраивать инженерные сооружения для переброски справа на левый берег техники, тяжелой техники, в том числе артиллерии, зенитно-ракетных комплексов, чтобы развернуть реальный уже оперативный плацдарм. Сейчас пока еще можно говорить о тактических плацдармах, которые заняли наши войска. А для того, чтобы развернуть оперативный плацдарм, с которого уже можно будет выполнять стратегические задачи движения там, на Скадовск или, допустим, на Армянск, в сторону того же Крыма, для этого надо будет отдойти 15 километров, плюс отстроить понтонные переправы. Понтонные 1, 2, 3 переправы в зависимости от поставленных задач и мест выбранных, плюс несколько дебаркадеров с правого и с левого берега для того, чтобы можно было перебрасывать и степки понтонные, так называемые, буксирами перевозить технику, особенно тяжелую технику, так как не всякий понтон выдержит, там, допустим, 60-тонный танк. Потому это уже задачи инженерных войск, которые будут поставлены, если будет принято решение о форсировании Днепра. А это решение зависит от многих факторов. Первое основное – это реакция российской армии. То есть если они найдут несколько, допустим, соединений, корпусов и перебросят на левый берег, будет это сложно делать. Но у нас может не хватить сил, средств для выполнения такого рода задачи. Второй фактор – это наличие самих сил и средств и в достаточном количестве для того, чтобы не только создать на левом берегу оперативный плацдарма, еще и двигаться в сторону Крыма или, по крайней мере, в сторону Черноморского побережья, в район Скадовска. Потому что сам по себе плацдарм – это очень уязвимая точка, которую, в принципе, россияне могут довольно-таки быстро зачистить и сбросить наши войска в Днепр. То есть, по крайней мере, заставить их в рейдовом режиме уйти обратно на правый берег. Потому что здесь много факторов, которые будут влиять на принятие решения –
Ну, в ближайшие несколько недель мы его точно увидим. Дело в том, что все зависит, по большому счету, от россиян, то есть как они отреагируют. Они должны отреагировать до наступления уже ливневых осадков, которые не дадут возможность дальнейшей реакции россиян. То есть они, если не успеют до ливней перебросить несколько корпусов на левый берег, они уже это не сделают и весь осенний-зимний период. Слишком большое плечо переброски. Где-то километров 500, если считать, там от Луганска, вернее, от Луганска или там от Ростова, а до 1500 километров, вот очень большое расстояние, они могут просто не успеть, и дальше уже выход наших войск, допустим, на Скадовск, уже не будет им тогда смысла это делать, им придется отходить со всего левого берега, причем вплоть не только до третьей линии обороны, которая у них, кстати, как раз от Скадовской начинается, а уже где-то и до Крыма, до Армянска в том числе. В ближайшие пару недель это будет видно, как будет развиваться ситуация. От, пане Романе, давайте докладніше поговоримо про те, так зване перегрупування окупаційних військ, тому що в головному управлінні розвідки сьогодні заявили, що росіяни, скоріш за все, готувалися до такого сценарію, коли ми отримуємо там плацдарм, і дійсно можуть готувати перегрупування зараз. Але виникає питання, якого характеру може бути це перегрупування, як далеко вони можуть відійти, де вони могли підготувати ті лінії оборони, за які вони можуть зайти. Они подготовили с прошлого года 3 линии обороны. Первая, она проходила вдоль Днепра, буквально там в метрах, там сотнях метров от Днепра, в зависимости от высот по левому берегу. Вторая линия обороны проходила где-то в среднем 5-7 километров от Днепра. Эти две линии обороны были смыты водой, когда россияне подрывали Каховское водохранилище, вернее, Каховскую дамбу. А третью линию обороны, Кондовую, основную, они сразу отстраивали, рассчитав разлив воды. И отстроили ее в нескольких километрах от как раз кромки разлива воды, чуть на высотах. И вот третья Кондовая линия обороны, она где-то от 15 до 30 километров от Днепра на восток расположена, вот как раз она начинается с района Скадовска и тянется где-то до уровня Новой Каховки по разным там, по высотам, по дальностям. Это как раз повторяет практически контуры разлившегося Днепра в свое время. То есть и на эту третью линию обороны оптимально, с военной точки зрения, оптимально им сейчас и отходить. И, скорее всего, они этот маневр и будут совершать. То есть они хотели это сделать, вот недавно мы видели, там на 10 минут был вброс по отходу на более укрепленные рубежи. Так вот это и есть более укрепленный рубеж, третья линия обороны. Кондова, например, такая же самая, как и линия Суровикина, то есть они ее отрыли довольно-таки серьезно. А первые две линии, они смыты, то есть россияне там зарыться не могут. Дело в том, что вода-то сошла, но верховодка, так называемые грунтовые воды, они подошли очень близко к поверхности, подстилающей этой линии по левому берегу. Где-то со второго, с третьего уже штыка, если копать, начинается вода. Потому там зарыться практически невозможно. И вот россияне, скорее всего, будут отходить в ближайшее время, если дальше начнется развиваться ситуация, как мы ее планируем. Ну, из тактического будут уже создаваться оперативные плацдармы на левом берегу, то россияне отойдут на третью линию обороны, где-то от 15 до 30 километров. Но, еще раз повторюсь, это будет очень сильно зависеть от того, примут ли они решение о снятии нескольких армий, допустим, с восточного направления, из-под того же Купянска, из-под той же Авдіївки, Мар'їнки, допустим, з того ж Бахмута, і перебросять ли вони їх на лівий берег, тобто на Херсонське направлення. І в одному, і в другому випадку ми в такому безпроіграшному положенні, однозначно виграшному. Якщо навіть вони перебросять і зупинять наступальні дії на Восточному фронті, перебросять на лівий берег, ми виконуємо задачу, як мінімум, задачу минимум, это точно, то есть уменьшим плотность войск на восточном направлении. Если они этого не сделают, причем времени у них немного, как я уже повторюсь, до ливней, то тогда тот оперативный плацдарм, который мы будем создавать сейчас, как минимум
отодвинет линию боевого соприкосновения от Херсона километров на 15-30. Это значит уже обезопасит точно от армейской артиллерии. И как максимум можем дальше двигаться в сторону Крыма. Но вот это уже зависит конкретно от наличия у нас сил, средств и резервов. Пане Романе, зараз доволі гаряче навколо Авдіївки. Росіяни там продовжують намагатися штурмувати місто. Зокрема, от повідомляють про те, що вони в районі промзони атакують. Але скажіть, будь ласка, наскільки обстановка, яка складається на лівому березі Херсонщини, може повпливати на ту обстановку, яка навколо Авдіївки? Напрямую. Вот я ж повторюсь, может быть, если россияне почувствуют слишком большую проблему по левому берегу и не смогут ее оккупировать, они тогда примут решение на остановку боевых действий в районе Авдеевки, на отход на стартовые рубежи и вывод войск с переброской их на Херсонское направление. Если они, а сейчас они завязались в боях, им очень сложно будет выйти просто так, уже не получится выйти из боя. Дело в том, что любой отход россиян мы сейчас будем использовать и начнем продвигаться дальше. То есть уже это будет контратака, мы на контратаке можем зайти в Донецк, они это прекрасно понимают. А потому у них здесь есть такая опасность того, что они после атаки на Авдеевку в конце концов потеряют как минимум часть Донецка, северную, это Путиловский район, Путиловка. Там железные дороги, по большому счету, через опытное ДАП и Веселое уже можно заходить в Донецк. А там несколько километров всего лишь, 5-7 километров по максимуму от Авдеевки. То есть, по большому счету, а тем более там есть направление, особенно в сторону Царской Охоты, в сторону Ясиноватского блокпоста, там пара километров. И как только они начнут отход, мы уж точно зайдем на Ясиноватский блокпост, это уже выход на объездную дорогу между Донецком, Ясиноватой и Макеевкой. Для них это очень опасно, потому что контроль над этими развязками, особенно с этих сторон, берет под уже полный контроль где-то практически все три города, Ясиноватую, Макеевку и Донецк. Это высоты. И по большому счету у россиян сейчас такая дилемма, а что делать? Либо терять левый берег, либо терять часть Донецка, особенно северную его часть. Потому вот на таком противоходе генерал Залужный поймал россиян на данный момент. Ну а дальше будем смотреть, какое из худших, вернее, какое лучшее из худших решений они примут. И одно, и другое для россиян оно сейчас будет однозначно худшим. Хотя можно чуть спрогнозировать, все-таки Авдеевка для россиян сейчас политическая задача под Путина, и они могут пожертвовать левым берегом, то есть отойти на тот же третий уровень, на третью линию обороны, этот рубеж удерживать, пытаться удерживать его вплоть до того, что отходите до Крыма, то есть они и на это могут пойти, понимая, что если они уж точно будут терять Авдеевку, отходить от Авдеевки, они потеряют часть Донецка. Это будет сильнее удар для Путіна, чим даже потеря лівого берега. Сьогодні з'явилися хороші новини. У Пентагоні заявили, що на території Сполучених Штатів Америки також почалася вже підготовка українських пілотів саме на винищувачах безпосередньо F-16. І окрім того, було повідомлення на офіційному сайті Міноборони США про те, що вже почали в Пентагоні працювати над пакетами запчастин і іншого технічного обладнання для того, щоб ці літаки, коли вони потраплять вже до України, їх можна було обслуговувати, і вони точно не виходили з ладу. Але так само з'явилася новина про те, що росіяни, очікуючи постачання F-16 України, вже почали готуватися до цього і розширили завдання свого літака далекого радіолокаційного виявлення А-50. То у мене отут питання, скажіть, будь ласка, наскільки F-16 може стати вразливим до виявлення цим літаком А-50? І насправді, чи є це новиною, що росіяни завдяки цьому літаку досліджують наш повітряний простір? Ну, А-50, он с самого начала используется в армии, чуть ли не с 2014 года. Они постоянно висели в воздушном пространстве, просматривая нашу территорию вплоть за Днепр. Этот А-50, это можно сказать, да, это локатор летающий, но это командный пункт. Там есть офицеры боевого управления, там есть специальный персонал обученный
для управления боем. То есть этот летающий локатор, он передает определенные данные на командные пункты. Он не управляет движением как таковым, но в паре с истребителями, особенно перехватчиками дальними, он может выполнять определенные боевые задачи, и его наличие в воздухе однозначно будет нести для F-16 определенную угрозу. Есть механизмы противодействия этим угрозам. Если с теми запчастями, о которых американцы сейчас говорят, будут переданы еще и дальние ракеты, которые могут сбить этот F-16, а у американцев есть ракеты, которые идут на дальности больше полутысячи километров, ракета воздух-воздух. Ну, то есть даже запускаться с тех же F-16 по этим летающим локаторам. Это самолет дальнего радиолокационного обнаружения. То есть это самолет ДРЛО. Он, в принципе, хорошая цель, причем его защищают и всегда один или два истребителя, пара истребителей, которые пытаются его прикрыть, но есть механизмы уничтожения и этих истребителей в том числе. В основном это либо Су-30 или Су-35, в основном Су-35 их пытаются прикрывать. Но, тем не менее, мы постараемся их позбивать. Есть такой механизм. А вот для F-16, да, они представляют угрозу не сами по себе, как чисто для операций целеуказания, допустим, наземным комплексом, зенитно-ракетным комплексом. Тем же С-300, С-400, они в общую систему тактической связи включены и, по большому счету, могут служить в том числе и для этой цели. Плюс у россиян сейчас появились некоторые ракеты, воздух-воздух, те же по 300 километров, да, и у этой же С-300, у С-400 такого же типа ракеты с такой же дальностью появились уже земля-воздух, то есть дальние ракеты, которые могут быть опасны для того же F-16. Но опять же, как будет этот F-16 передаваться? Если он будет передаваться просто как платформа или как самолет, перехватчик, истребитель, бомбардировщик или тот же штурмовик, в зависимости от подвешиваемого вооружения, то это хорошая цель. Сам по себе F-16 хорошая цель. Но если он будет передаваться в общей системе с такими же ДРЛО, у натовцев есть эти системы, которые также будут видеть на дальность дальше, чем российские А-50, они видят на дальность за 800 километров. А если подключены еще системы обнаружения спутниковые, там вообще можно говорить о дальности за 1000 километров, то по большому счету как раз F-16 может быть таким геймченджером для уничтожения именно этих самолетов. То есть их немного, их несколько штук, которые могут выполнять такого рода задачи. Если их отминусовать, то в принципе глаза как минимум на высотах больше 10 километров у россиян пропадут. Ну, посмотрим, как мы будем с ними решать. Я думаю, все-таки американцы вместе с F-16 передадут вот эти ракеты, о которых я говорил, дальние ракеты по уничтожению этих дрелов. Наостанок, в останні дні, в останні тижні ми спостерігаємо такі багатогодинні повітряні тривоги через те, що на Росії злітають МіГ-31К, які там тренуються, дозаправляються, але ми вимушені по кілька годин знаходитися в цьому режимі тривоги. І от сьогодні президент Зеленський доручив і Кабміну, і Міністерству оборони, і Генштабу ЗСУ знайти якесь рішення, щоб ці довготривалі польоти російського МіГ-31К не паралізували Україну на кілька годин. От на вашу думку, а як цього можна досягти? Чи є дійсно якісь сценарії, аби при зльотах цих мігів не одразу оголошувалася тривога і ми не сиділи по кілька годин в цьому режимі? Нет, надо однозначно давать информацию о том, что взлетел МиГ-31, то есть надо давать, может быть, не в качестве тревоги как таковой, а давать просто информацию. Взлет МиГ-31, для того, чтобы каждый гражданин или руководитель предприятия или какого-то ответственный за какой-то сектор четко понимал, что в данный момент есть такая опасность или может возникнуть в любой момент опасность в применении кинжала. Ну а следующее, то есть уже серьезная воздушная тревога должна включаться, когда идет сход ракеты. То есть сход ракеты мы тоже можем видеть. Если ракета пошла, просто времени тогда мало. Тогда после схода ракеты там всего лишь где-то до десятка минут есть, но все зависит от расстояния, конечно.
Ну, там не менее около десятка минут есть всего лишь для того, чтобы отреагировать. Потому можно переводить на другой режим воздушной тревоги, обязательно показывать, что взлетел МиГ-31, но люди должны принимать решение для себя, понимая, что у них есть время, допустим, после повторного всего лишь несколько минут добежать до укрытия или уйти по определенным правилам. Все-таки это ракета баллистическая, она заходит сверху, пробивает несколько этажей, потому понимая опасность этой ракеты, можно, в принципе, укрыться и развернуть, вернее, не прекращать полностью деятельность и экономическую, и техническую, и вообще да, работу каких-то предприятий в Украине. Пане Романе, дякую вам за цю змістовну розмову і дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. До свидання. І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий експерт, льотчик, інструктор та полковник запасу української армії Роман Світан. Друзі, зараз зробимо невелику перерву і вже після неї обговоримо тему, як сьогодні сказав президент Зеленський, зустріч Джо Байдена та Сі Цзіньпіна була все ж таки корисною для України. Тому пропоную обговорити, наскільки ця зустріч стала корисною для України, які зараз вже лунають заяви, коли пройшла більш ніж доба після цієї зустрічі, і які перші результати взагалі можна відзначити після цієї зустрічі двох лідерів. От про все це поговоримо вже після перерви.